29 травня співробітниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з слідчими Олександрівського відділу поліції ГУНП Запорізької області в ході відпрацювання оперативної інформації провели санкціонований обшук в одному з готельно-банних комплексів міста Запоріжжя, де задокументована та припинена діяльність по організації надання послуг сексуального характеру за грошову винагороду. Організували злочинну діяльність дві місцеві мешканки 1965 та 1979 року народження. Для матеріального збагачення вони використовували жінок віком від 25 до 30 років, які надавали послуги сексуального характеру. На даний час триває досудове розслідування кримінального провадження, відкритого за ознаками статті 303 Кримінального кодексу України, а саме сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією.